Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч збірної України у плей-офф відборі до Євро-2024, жеребкування Олімпіади, де грає наша молодіжка, зміни у ковалівському колосі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, зі збірної України, яка здобула вольову перемогу над Боснією та Герцеговиною з рахунком 2-1. Дуже важка та дуже складна гра для нашої збірної. Я під час матчу у своєму телеграм-каналі писав, що дуже нудно, дуже повільно, без ідей і без замін. Це я писав, коли була десь 65-та хвилина. І так воно і продовжувалось надалі, поки не вийшов Роман Єрмчук. Але до героя матчу я ще повернусь, тому що варто відзначити, що єдиний план гри у Боснії на цю гру був такий, щоб забити гол і весь матч намагатися грати в обороні. Що вони і робили, тому що якщо ви бачили гру, то ви бачили, що коли наша збірна контролювала м'яч, то видно, як гравці Боснії та Герцеговини постійно знаходилися нижче м'яча. Ось і все, тому і було так нудно, бо ми також не маємо там великої кількості гравців, які можуть пробивати такий щільний захист. Ну, якщо знову повертатися до Яремчука, то тут я хотів би спочатку відмітити Михайла Мудрика. Так, звичайно, він багато моментів втратив під час цього матчу, особливо на останній хвилині. Також в нього багато чого не вдавалося, але саме він віддав гольову передачу на Яремчука, який зрівняв рахунок. Взагалі, у наступному матчі, де ми зіграємо проти Ісландії, яка виграла у Ізраїлю з рахунком 4-1, Мудрику, на мою думку, було б краще знаходитися на лавці запасних. Він би краще входив би як джокер. І, можливо, він може стати умовним Яремчуком, як той проти Боснії та Герцеговини. Ну, а після того, як Роман Яремчук зрівняв рахунок, він на цьому не зупинився і зробив просто ідеальну подачу на свого колегу по збірній України Артема Довбика, який і вивів Україну вперед. До речі, що стосується Артема, то під час матчу йому було дуже важко, тому що банально до нього не доходив м'яч. Ну, а для нападника, коли до нього не доходить м'яч, це дуже важко морально. Але, як бачимо, він з цим впорався і при своєму єдиному моменті забив гол. Взагалі, якщо повертатися до якогось аналізу матчу, то прекрасно видно, як спрацювали заміни. Особливо це стосується Зінченка, якого відправили на лавку запасних. Зараз в нього дуже мало ігрової практики з Арсенал, в нього була травма, а тому і було видно, що він є слабкою ланкою у нашій збірній. Також хотів би відмітити Володимира Брашка, для якого цей матч став дебютним у стартовому складі збірної України і провів відносно непоганий матч. Так, звичайно, в нього були помилки десь на початку матчу, коли через його обрізку Матвієнко отримав жовту картку. Але в цілому він показав, що він досить такий дорослий гравець, у якого є серйозний потенціал. Тому якщо закрити очі на його декілька помилок, то його можна в цілому назвати найкращим центральним півзахисником у цьому матчі. Ну, також хотів би відмітити Юхима Коноплю, який провів черговий відмінний матч, як на мене. Мені дуже подобається, скільки сил він витрачає на полі, скільки залишає там енергії. Я думаю, що головний тренер Сергій Ребров їм повністю задоволений. Що стосується Ісландії, то з ними буде трохи важче, тому що ця команда більш краще в організованості, і якщо вони першими заб'ють, то буде набагато важче зрівнювати та виходити вперед, а не як було з Боснією та Герцеговиною. Друзі, є деякі новини, які в цілому немає сенсу розповідати на Ютубі, як от те, що Арсенал зробив запит щодо Судакового Шахтаря, або те, що Коноплянка завершує кар'єру. Тому раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Збірна України з футболу дізналася своїх суперників на Олімпійських іграх, які відбулися у Франції. Наша збірна Ю-23 зіграє з Аргентиною, Марокко та збірною з Азії, яка визначиться трохи пізніше. Турнір пройде із 24 липня по 9 серпня в 7 містах Франції – Парижі, Марселі, Ліоні, Бордо, Сен-Етьєні, Ніці та Нанті. Нагадаю, що у змаганнях, згідно з регламентом, можуть узяти участь гравці, які народилися після 1 січня 2001 року. Крім того, кожна команда може внести до заявки трьох футболістів, які старше цього віку.
І якщо, наприклад, дивитися на матч збірної України проти Франції на Євро-2023, то, наприклад, не допоможуть на Олімпійських іграх такі гравці, як Талавєров, Бондаренко, Крисків, Кащук та Назаренко. Але насправді це дуже маленька проблема у порівнянні з тим, що матчі на Олімпіаді будуть відбуватися у той самий час, коли починається чемпіонат України. І окрім цього, варто нагадати, що Динамо та інші клуби будуть грати у кваліфікації Єврокубків. Якщо наша збірна дійде до 1/4 фіналу Олімпіади, то це приблизно займе десь 3 тури чемпіонату України, а також 2 матчі у Єврокубках. Уявляєте, якщо, наприклад, це Динамо. Для Динамо втратити таких гравців, як Ванат, Волошин, Вівчаренко та Брашко – це 4 гравці основи. Звичайно, що Олімпіада – це дуже серйозна подія, і нам потрібно туди відправити найкращих гравців, але у той самий час прикро буде за футбольний клуб, який втратить майже половину складу. Ну хай ще можна там змістити матчі чемпіонату України, підуть на зустріч Динамо, можливо Шахтарю, який може відпустити Судакова та Сікана. Але ж треба розуміти, що навряд чи Динамо зможе перенести матчі кваліфікації Єврокубків. Звичайно, що, наприклад, такий клуб, як Луганська Зоря, буде тільки за відпустити свого захисника Арсенія Батагова, бо прекрасно розуміють, що після цього турніру він коштуватиме ще більше, ну, щоб, звичайно, його одразу продати. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи треба відпускати, наприклад, ось цих 4 гравців Динамо на Олімпіаду, чи потрібно залишити у клубі, щоб вони допомагали там пройти якомога далі у Єврокубках. Ковалівський колос розглядає можливість запрошення головного тренера Чорноморця Романа Григарчука. Про це повідомляє Футбол24. Президента ковалівців Андрія Засуху не влаштовує теперішнє місце колоса. Він готовий інвестувати під більш амбітні цілі, ніж середина турнірної таблиці. У той самий час колос спростував усі чутки щодо заміни Ярослава Вишняка. Цими днями у деяких ЗМІ поширилася неправдива інформація стосовно можливих перестановок у тренерському штабі нашої команди. Футбольний клуб «Колос» наголошує, клуб зробив свій вибір свідомо і керівництво повністю довіряє нинішньому головному тренеру. «Ми плідно працюємо, щоб зробити наш клуб сильнішим, і результат обов'язково прийде». І насправді, якщо ця новина правда, що Григорчук може очолити «Колос» і вони дійсно його розглядають, то в цілому ковалівський клуб все правильно зробив, тому що вони прекрасно розуміють, що це буде відбуватися, а саме перемовини влітку, а тому логічно якось підтримати тренера, щоб Вишняк не читав у ЗМІ, що його влітку замінять. Зараз в нього, можна сказати, настрій пропаде, і після цього команда буде грати ще гірше. А так вони його підтримали і заявили офіційно, що ніхто нікуди не піде, і він буде продовжувати робити свою справу. А взагалі, що стосується майбутнього колосу, то я думаю, що влітку точно до них прийде якийсь новий тренер, тому що взимку до них прийшов Генінсон, можливо, він покличе Григорчука, з яким він працював у Чорноморці, можливо, хтось інший, тому що ті гроші, які витрачає президент клубу, зовсім не відповідають результатам колосу. Я в одному зі своїх минулих відео розповідав про «Колос» та «Кривбас» і казав, що ці клуби насправді мають рівний склад, маючи на увазі, що вони мають непоганий досвід, однаковий, мають однакові ж скіли. Але на практиці і на результаті ми бачимо, що Вернедуб витягує зі своїх гравців набагато більше. І це прекрасно розуміє президент клубу, тому що, звичайно, що він хоче потрапляти у Єврокубки, а саме у топ-5. Голкіпер мадридського Реалу Тібо Куртуа після того, як відновився після важкої травми, знову отримав травму та вилетів на кілька місяців. Реал повідомив, що у Тібо Куртуа діагностовано розрив внутрішнього меніска правого коліна. Бельгієць, який тільки відновився після іншої важкої травми, розриву хрестоподібної зв'язки лівого коліна, буде поза грою щонайменше протягом 2 наступних місяців. Повідомляється, що голкіпер залишив останнє тренування зі сльозами на очах. Звичайно, тут треба побажати якомога кращого здоров'я для Тібо Куртуа та побажати йому найскорішого відновлення, але в цілому ми розуміємо, що Луніну в цьому плані дуже щастить, тому що він продовжить знаходитись у стартовому складі і, звичайно, отримувати найголовніше – практику. Ну, а тому не дивно, що зараз повідомляється, що Луніну пропонують новий контракт. В нього наразі контракт діє до літа 2025 року, а тому я думаю, що він погодиться і його пролонгують.
До того ж, Андрій, напевно, розуміє, що Куртуа дуже буде важко відновитися після ще одної травми, тому що той отримав травму наприкінці серпня, і ми розуміємо, що після того, як людина не грала рік у футбол, ну, це дуже важко повернутися у такий професійний та високого рівня футбол. Один із лідерів першої ліги, інгулець, офіційно оголосив про підписання бразильського хавбека Альваро. 29-річний атакуючий півзахисник перейшов до інгульця на правах вільного агента. Раніше він вже мав досвід виступів в Україні, провівши за ФК Львів у рамках УПЛ та Кубка України 65 матчів, у яких він забив 8 голів та віддав 6 асистів. Варто додати, що Альваро не грав з літа минулого року, а останнім його клубом був бразильський Сан-Луїс з чемпіонату Гаушу, за який він провів 5 матчів. Також є цікаві трансфери і в другій лізі, де ПФК «Звягель» підписав колишнього гравця лондонського «Арсеналу» Джорджа Льюіса. 23-річний норвезький футболіст родом з Руанди. У юнацькому віці виступав у Норвегії, після чого переїхав до лондонського «Арсеналу» в команду «Ю-23», де у 13 матчах забив гол та віддав гольову передачу. При цьому Льюіс тренувався із основною командою канонірів під керівництвом Мікеля Артети. Джордж виступає на позиції вінгера на обох флангах та вже активно відіграв у 3 спарингах з «Звягелян» на 3-му зимовому зборі. А ось інший лідер другої ліги Юкса підписали чергового легіонера. Новоспеченим хрестоносцем став парагвайський півзахисник Кастро Гонсалес Пабло Рамон, або просто Парагвай. Парагвай поставив підпис під контрактом, розрахований до літа 2027 року. 23-річний гравець і вихованцем академії одного з найтитулованіших клубів Бразилії – Атлетіка Паранейнсе. Попереднім клубом Парагвая був бразильський Уніао Фредеріканце, за який він забив 2 голи у 20 матчах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!